Видно, що без п'яти хвилин хлопці майстри, без п'яти хвилин у дорослому хокеї. Принаймні йду до цього. Оце гол. Перша шайба є все у нашому матчі. Кроками. Так, 1-0. 1-0, класно підставлена ключка. Веніамін Трандафілов. Хто як не капітан, виводить свою команду вперед. У його випадку можна навіть сказати, хто як не найдосвідченіший, так? Тому що ну, хлопець і за дорослу команду також. Дуже вчасно він підставив ключку і шайба змінила свій напрямок і зрадницьки прошмигнула повз голкіпера. До кого? Ох, вихід який тут був! Якраз в унісон сиреною майже. Ну, і трошки це, там ну, це зайве, зайве. І зараз може, бути покарання. Так, що на повторі було видно, тут по шайбі ось не влучив, бо вона стрибала підступно. Ну і що ж, друзі, 1-0. Відпасовує на Сушкова, але помиляються у власній зоні у простій ситуації зараз дніпряни, і це може призвести до поганих для них новин. Тому що кидає Донбас, і все ж погані новини є для Придніпровська, тому що рахунок 2-0 стає. Ось так, друзі, непогану комбінацію розіграв Донбас. Поцупив шайбу у зоні суперника, загралися, занадто довго думали, що робити з героєм знарядом дніпряни. І що найприкріше для них, це те, що ударна п'ятірка якраз таки на льоду була, і найдосвідченіша двійка – це Артем Портний і Владислав Сушков. Саме вони і помиляються, і ось до чого це призводить, коли лідери помиляються. 2-0, Донбас попереду, і тепер вже ситуація значно складніша. Так, точно вже не побачимо. На розгляді, скільки тут до кінця залишалося. Диктор на арені надав, що хвилина, який гол! Ну просто красення, не гол. Все ж таки закидає Микита Сидоренко і у цьому матчі. І у нього вже 4 шайби на власному рахунку. І це я думаю, що ох, для нього це дуже добре. Ну не просто так Олександр Бобкін його у юніорську збірну України викликає. Дивимося ще раз. Ну не дуже доволен результатом. Провали в обороні дуже серйозні і непозволительні. Доволен грою вратаря. Мало реалізації, мало бросків. Ну, це як побочне дія плохої гри в обороні. Сіграли, счет 0-3. Команда Придніпровськ, скажімо так, побольше б таких ігор було б в чемпіонаті і вообще і на турнірі, как бы вони заводять команду, то есть ребята желанням грають. Вот. Команді спасибо большое сопернику за то, що ну, как бы дають бой, скажімо так. Не просто так було.